Всім привіт! До вашої уваги тренажери та допоміжні аксесуари для занять спортом від німецької торгової марки Kriwi. До лоті 10 одиниць. Сюди входить тренажер-рулик для цілеспрямованих вправ для м'язів живота, преса плечей або рук, колесо із гумовою основою для плавного руху, міцне легке та портативне, майниковські ручки для надійного фіксування з наколінником, діаметр колеса 18 см, наколінник приблизно 29 на 19 см, в лоті таких тренажерів 6 одиниць. Далі у нас набір еластичних стрічок, у лоті два набори для виконання різних вправ для тонізування, стабілізації, зміцнення плечей, живота, ніг та сідниць, компактний та зручний набір із трьох стрічок та сумкою для зручності, розміри кожного ремінця 25 на 5 см. Та третій аксесуар – це еластична подовжена стрічка довжиною 90 см для ефективного тренування м'язів тулуба, живота, ніг та сідниць. Допомагає зміцнити м'язи та покращити свою мобільність, також для виконання численних вправ різної інтенсивності. Замовляйте цей лот до наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!